Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами зібралися знову в нашій рубриці про карате. Сьогодні ми будемо говорити про всесвітні ігри. Сьогодні в нас в гостях заслужений тренер України, старший викладач кафедри боксу, фехтування та національних видів одноборств Ігор Рестович Богдан. І сьогодні ми поговоримо про всесвітні ігри, про ті змагання, які є дуже важливим стартом для багатьох спортсменів, які представляють неолімпійські види спорту. Ну, в нас це, звичайно, такий трошечки мікс, тому що ми, що вроді би олімпійський, і вроді не олімпійський вид спорту, ну, але ми ще всі живемо великою надією, що в 28-му році ми все ж таки вернемося до великої глобальної олімпійської сім'ї. Отже, доброго дня, Ігор Рестович. Добрий день. От перш за все, розкажіть нам про всесвітні ігри, як вони відбувались, тому що всесвітнім іграм передували навчально-тренувальні збори, і взагалі, як вони відбувалися, як готувалися наші атлети? Ну, я хотів би почати з того, що це вже треті всесвітні ігри, де приймають участь українські атлети. Тобто ми пам'ятаємо перший виступ Аніти Серьогіної, другий виступ вже в Рослові у 2017 році, де відібрали троє спортсменів. Це Аніта Серьогіна, Катерина Крива і Станіслав Горуна. І, відповідно, цей третій старт по складу нашої збірної став ще більш чисельним. Тобто шість спортсменів отримали ліцензії для участі в цих престижних змаганнях. Ну, я хотів би сказати те, що, скажімо, на відміну від попередніх всесвітніх ігор, от саме ці всесвітні ігри були більш статусними. Чому? Тому що ми були постолімпійськими, тобто ці всесвітні ігри проводились після Олімпіади. І зрозуміло, що вже статусні спортсмени, які приймали участь в цих всесвітніх іграх, було набагато більше. Тобто були олімпійські чемпіони, олімпійські медалісти. Я вже не говорю про чемпіонів світу і медалістів чемпіонату світу. Відповідно, це впливало на загальний рівень виступів спортсменів і на статусність виступів спортсменів в кожній своїй категорії. І в нас хороша якісна команда цього разу. Ну, однозначно. Тобто зараз я рахую, що цих шість спортсменів, які відібрались попередньо на всесвітні ігри, вони практично всі мали шанс зайти в медальний зал і боротися за медалі. Ну, вже як склалось далі, ви вже знаєте результати змагання, склалось подальше долі виступів, це вже інше питання. Але, в принципі, команда була дуже хороша. Попадання в команду було по-різному. Ми знаємо, що два спортсмени завоювали прямі ліцензії, тобто безпосередньо за результатами чемпіонату світу. Троє спортсменів зайшли по рейтингу. І Різван Талібов зайшов за рахунок того, що один спортсменів, який отримав ліцензію, не приймав участі. Попередньо німецький спортсмен знявся, да, і відповідно піднявся варт. Тобто, по суті, але дуже якісно, дуже потенційно сильно в плані всесвітніх ігор. А хтось ще з українців міг чисто гіпотетично потрапити на ті ігри? Чи більше, в принципі, ніхто? Ну, я думаю, що ні. Все-таки от це якраз ці шість спортсменів, це ті спортсмени, які реально могли попасти на всесвітні ігри, і вони відібрались. Тому що якщо пройтись по категоріях, ну, мінус 60 тяжко, мінус 67 тяжко. Тяжко, так. 75 відібрався, 84 трошки здав позиції теперішні. Плюсах Різван Талібов, відповідно, взяв ліцензію. Можливо, щось могло бути мінус 54, так, теоретично. Ну так, десь він трошки там здав позиції, але взагалі-то він по якості... Ну, він цілком заслуговує на попадання. Тобто, звичайно, ми розуміємо, що таке явище, як травматизм в сучасному спорті, це один з таких моментів, яких впливає суттєво на рівень спортивних результатів і на динаміку спортивних результатів. Ну так, особливо коліна це взагалі. Так. Ну, а по дівчатах так само, та сама ситуація, плюс 68, єдина категорія, де, скажімо так, ну, не дочинувала. Ну, яка в нас, що вона така, тому тут... А решта спортсменів всі заслужено попали. Я рахую, це дуже великий успіх роботи тренерського штабу збірної. Це однозначно, вже по попаданню, це однозначно плюс дуже серйозний для українських спортсменів. Добре, Ігор Рестович, а от ми, от я пам'ятаю Колумбію, перші ігри, да, для Аніти. Ну, це, звичайно, це для нас тоді там була там, як Олімпіада, це взагалі було таке щось неймовірне. От в Вроцлав ми вже більш спокійніше якось так приїхали, да, тобто Вроцлав вже був такий більш, скажімо, ми вже побували тоді, мені здається, на європейських іграх. Вона вже так, ну, воно вже там якось так не виглядало, скажімо так, страшно. От, а теперішні змагання, мені здається, що взагалі спортсмени, особливо ті, які пройшли олімпійські ігри, а там було три олімпійці в нас. Я думаю, що, ну, в принципі, Галина ігри пройшла теж європейські, Катерина вже купу різних ігор пройшла.
Єдине, що таким новичком був Різван, да, ну, але так, наскільки я знаю, що він так і не особливо, в принципі, спілкувався, не особливо хвилювався в тому плані. Ну, можливо, якісь там фактори зіграли свою певну роль, але все одно. От ще би хотілося, от, як проходили навчально-тренувальні збори, там, скільки тренувань було, як тренування, хто ті тренування проводив, тому що обмежена була кількість людей, не було достатньо кількості спарінг-партнерів, мені здається, і це була проблема, наприклад, там і для Різвани, і для Катерини, наприклад, там, ну, тобто, фактично, є ну, такі мінуси. Тут можна підійти з двох сторін. Перше, скажімо так, напрямок полягає в тому, що все-таки дуже добре, що ці збори були організовані. Тобто, як вони були організовані, це вже трошки інше питання. А те, що вони були організовані, план як кліматизації команди, це зіграло дуже велику роль, тому що навіть по спілкуванню... Позитивну роль. Дуже позитивну роль, тому що по спілкуванню навіть з спортсменами з пострадянських країн, там ми з казахами спілкувались. Ну, азербайджанці, вони трошки пізніше під'їхали, але чуть пізніше. Інші спортсмени, вони так важкувато переживали цю кліматизацію, воно давало знати от в плані, скажімо, робочого стану безпосередньо на час змагань. А те, що ми приїхали практично за два тижні до турніру і пройшли оцей етап акліматизації, це зіграло позитивну роль. І це я дивився так зовнішньо, да, там з трансляції, ну, в нас всі спортсмени, ну, я ж кажу, кому, ну, це ж спорт, да, там комусь зайшло, не зайшло, але всі спортсмени виглядали в фізичному плані готовими. В тонусі, готовими, всі спортсмени, да. Та, були в тонусі, всі спортсмени були готові. Це було, до речі, видно і на розминці, попередньо, як вони готувалися вже безпосередньо перед самими поєдинками. Тобто в цьому плані, от якраз я рахую, що це був дуже успішний, вдалий крок в плані от, методики побудови перезмагання зборів. Звичайно, що вже в процесі самих зборів виникали певні труднощі. Ну, перший момент полягав дійсно в тому, що було мало спаринг-партнерів, і це особливо відбувалося на деяких вагових категоріях. Це легка і важка. Звичайно, що це дається знаки. Це перший момент. Другий момент, ми вдячні, звичайно, Американській федерації, що вона надала татамі, але це татамі не відповідало стандартно. Воно було дуже слизьке. І ми практично уникали, скажімо, моделювання вільних поєдинків. Тобто ми раз попробували на одному тренуванні, зрозуміли, що краще цього не робити, тому що зразу пішла мікротравма. І щоб уникати цих речей, ми просто зняли от таку форму роботи, як поєдинки самі. І перейшли чисто на тренування роботи, моделювання ситуації і так далі, що подібне. Саме планування зборів також було досить успішним, досить вдалим, тому що всі збори були розбиті на три етапи. Перший етап – це втягуючі, тобто безпосередньо акліматизація, це три дні. Спортсмени працювали в такому тонусному режимі, тому що ми розуміли, що їм треба пройти акліматизацію і відповідно адаптувати до цього. День відпочинку, наступних три дні – вже повноцінні тренування, знову день відпочинку, і наступні два дні – це вже безпосередньо робота перезмагальна, тобто напрацювання ідеальної техніки, там робота, скажімо, вже за своїми планами. І, в принципі, таке планування досить успішне. Тобто, ну, звичайно, це класичне планування, але воно якраз під наш вид спорту підходить дуже добре. І, в принципі, воно дало свій цей такий позитивний вплив на подальшому виступ вже безпосередньо на татамі Бірмінгемі. І в цьому плані якраз я рахую, що тренерський штаб спрацював досить вдало. І, звичайно, хочеться подякувати і медичному обслуговуванню Тетяна Куртян, там, це майстер своєї справи, яка виконувала свої обов'язки на найвищому рівні. Хочу їй подякувати, і, думаю, так. І спортсмени хочуть їй подякувати. Вона вже такий, вже мені здається, трошки тренер. Так, вона вже... розуміє житті нюанси. І... Ну, вона, в принципі, якби з нашого середовища, так, тому так. Нормальне це яке. Ні, це дуже позитивно, що вона, в принципі, перше, людина медична, да, з, скажімо, з медичною освітою, а друге те, що вона розуміє специфіку нашого виду спорту. Бо якщо взяти лікаря, який без специфіки, це трошечки буде проблематично. Складно от, розібратися. Да, складно. Скажіть, будь ласка, ну от навчально-тренувальні збори, ми все потренували, спортсмени акліматизувалися, сама атмосфера в команді, який от психологічний стан, власне, був команди перед самим стартом? Не, ну, хорошим. Тобто, в плані от, саме психоемоційного стану попередньо ніяких зауважень не було. Ну, переважно тренера відчувають, що хтось спортсменів не дотягує, хтось, скажімо, не попадає в цю колію перезмагальну. Таких зауважень не було. Тобто, ми часто спілкувалися з тренерами, обговорювали тренування, там, ну, по кожному спортсмену і так далі. Що, в загальному всі спортсмени виконували ці норми тренувальної роботи, які, скажімо, відповідають перезмагальному. Тобто, ось таких, щоб сісти і сказати, що цей спортсмен випадає, такого не було. Всі спортсмени були,
скажімо, в тонусі. Особливо вже от якраз на останніх днях змагань це було замітно, що спортсмени вже адаптувалися і вони готові працювати на татамі. От мені, знаєте, що ще здається, от по самій збірні, що вона, знаєте, вже така збірна досить зріла, да? Ну, вона і по віку зріла, і така ментально дуже зріла. Ну і мені здається, що так само і тренерська колектив, він є такий зрілий. Тобто, ну, звичайно, що в нас завжди якісь терки між тренерами відбуваються, якісь там свої, знаєте, я завжди спортсменам говорю, навіть в яких інтерв'ю ми беремо, то говорю про те, що політику в основному тренера роблять, да? Спортсмени, і добре, що вони це розуміють, але мені здається, що на теперішній момент в нас навіть досить монолітний тренерська команда, тобто тренера десь в бік чуть-чуть поставили свої амбіції, десь чуть-чуть далі вперед поставили амбіції самої команди, самої збірної, ну і досить нормальний там, і, скажімо, комунікація між тренерами відбувається, і мені здається, воно набагато все спокійніше, ніж воно там було колись, умовно кажучи, да? Ну, в плані там взаємовідносин, вже ж все нормально. Тут я хочу сказати, можливо, як людина, яка, ну, є спеціалістом у виді спорту, я так відслідковую зі сторони взагалі стан тренерського контингенту в нашій країні, я хочу сказати, що в нас, напевно, найкращий тренерський контингент в Європі. Да. Я не хочу говорити про світ, я не хочу там в інші країни, але в плані Європи, от якщо говорити про спортсменів, які працюють з молодіжкою, там, навіть якщо брати там дитячий спорт, 12-13 років я цю категорію вділяю окремо, тому що це, скажімо, і 14-15 так далі, в нас тренерський контингент є найкращим. Тренерський контингент, який професійно підготовлений і дійсно готує якісний продукт, який може претендувати на медалі там, на чемпіонатах Європи, світу, по кадетах, юніорах і так далі. Це великий успіх якраз. Але в нас мало тренерів, які з дорослими працюють. А це вже інше питання. Так. Це вже інше питання, вже тому що, знаєш, як в виді спорту є так само, як важкий перехід з 18-20 дорослих. Дорослий спорт, от переважно ці спортсмени, які заходять з 18-20, вони попадають у це горнило дорослого спорту, їм складно. Так само і тренер, який працював з 14-15 років спортсменом, 16-17, і заходить в дорослий спорт, скажімо так, занурюється в цю... Ти ж сам, я не буду тобі пояснювати, що це таке, тобто зі всіма цією специфікою, і він починає розуміти, що це зовсім інша галактика, з іншими законами, з іншими принципами, і тут або ти працюєш, або ти не працюєш. По якісних тренерах я однозначно на останньому чемпіонаті Європи я це побачив, дійсно дуже хороші, класні тренери. Але нам треба от, буде в федерації збудувати власне тренерську цю взаємодію певну, тому що якщо брати так от аналізувати дорослу збірну нашу, в нас немає жодної людини, яка би брала би медалі в кадетах, в юніорах. І одна тільки Галина Мельник, яка брала в У-21. А всі решта ж без дорослих, медалі. Вони ж тільки в дорослих почали дорослих. Категоріях брати. А це Терлюга, а це Горуна, там, і там всі решта. Ми Серьогіна. І це ті спортсмени, які дійсно... Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що медаль доросла – це... Зовсім інакше, звичайно. Це для країни. Медаль кадетсько-юніорська, навіть У-21 – це медаль, по суті, для папи, для мами. Mm-hmm. Ну, якщо вже так загальному говорити, вже так грубо. Тому от мене цікавить тепер, от наскільки це наступний етап, мені здається, розвитку нашої федерації, наскільки буде побудований процес от взаємодії. Тому що ми прекрасно розуміємо, що спортсмен – це як половинка лимона. Ти його можеш видавити в кадетську юніорську період, в У-21, а в дорослому, або в дорослому його витиснути, але витиснути все одно його прийдеться. Просто це вже задача тренера, в якому віці це зробити. Просто, ну, але, бачите, для певної реалізації, звичайно, ну, кадетський юніорський рівень для певних тренерів – це так само рівень, ну, реалізації. Я пам'ятаю за себе сам, я теж дуже радувався тим медалям і так далі. Просто потім зрозумів, що такий дорослий спорт – це просто трошки інші галактики, такі, інша психологія, зовсім інше цей. Ну і звичайно, там ми ж з нашою роботою мусимо все одно цей симбіоз робити. Ми все одно мусимо групи тренувати для того, щоб це були якісь кошти, щоб люди могли там їздити і так далі, і витягувати якось дорослих спортсменів. Добре, ми від філософських речей пройдемо до практичних. Взагалі, от як українську збірну зустрічав в американський піпл? От як вони реагували на вас? Це окремий, скажімо, момент в нашій поїздці, тому що з самого початку ми просто на позитив попали такий, що просто я сам не сподівався, що може таке позитивне відношення бути. Вже починаючи з того, що от коли ми прилітали з Атланти в Бірмінгем, вже прилетіли,
Там одна стюардес просто взяла над нами шефство. Тобто, коли вони знали, що ми з України, вона там опікувалась в польоті, вже навіть там екіпаж літака по радіо оголошував, що з нами їде збірна по карате України, привітаємо їх, всі почали там хлопати. Оце таке, так би мовити, був вступ. Потім ми заходимо в аеропорт Бірмінгема, нас побачили. Ми, як так зрозумів, були першою командою, яка полетіла, ну або одна з перших, яка прилетіла в Бірмінгем, саме на Всесвітні ігри. Ну, а всі ж знають, що зараз будуть Всесвітні ігри, ну, персонал. Персонал вже чекає. Відповідно, нас бачать, з нами фотографуються службовці, які там працюють в терміналі. Фотографувалися просто американці і так далі. Тобто, ну, саме попадання, от перший крок, от саме Бірмінгем, mm-hmm. для нас на позитиві був дуже хорошим. Ну, а оце от мер, який з українською символікою футбол, це постійно розуміє? Мер, там, ну, самі жителі Бірмінгему, а як ми зайшли на параді, от українська команда йшла перед Сполученими Штатами Америки. Так, і так, коли так. ми заходили, якраз так вийшло, став, та, якраз так стало, що я йшов в перші шеренці зі сторони глядачів. Я аж сам не сподівався, що ми заходимо, і всі починають ставати, і там оці крики: «Україна, ми вас любимо», угу. і от, ну, такі от всякі меседжі, і ти розумієш, що, ну, це просто бомба. І зразу така думка: я не уявляю, що б це робили росіяни. Я тобі чесно скажу, от перша думка, там... я не уявляю, що б це робили росіяни на цьому. І оцей позитивний, скажімо, енергетика, оцей магнетизм от, американської публіки, вона дуже щира. Ну, до сліз, реально. Так, Америка мені чим сподобалась? Відкритістю. Да. Вони open відкриті, та, вони там, відкриті там до неможливості. Та, тобто та. Там нема такої, от, як в Франції чи в Німеччині, можна з тим, в Німеччині, та, скажімо, така стриманість Франції, там свої моменти. А от вболівальники Сполучених Штатів Америки, тільки виходить американець, вони, можна, чого не знають. Mm. Вони всі вболівають за цього американця. Знаєте, зараз трошки так відійдемо від спорту, поговоримо про політику. От, пам'ятаєте, що от, ця от, вся от радянська, цей інформаційний простір, як от, пам'ятаєте, ті, це, як, там, американець, якийсь буржуй, якийсь все. Так, індивідуалізм, капіталізм. Так, скільки нам негативу туди совали. А в мене недавно був така розмова з одною людиною, і він казав: ні, ну ви розумієте, що керує світом там Америка, умовно кажучи, і Росія. Я кажу: окей, ну, добре. Але назвіть мені хоч одну Україну в світі, з яким працює Росія, і де нормальна соціалка, де люди нормально живуть, де це от таке. Ну, він не зміг назвати. А ті, що з американцями працюють, якби купа це. І все-таки я от з вами погоджуюсь, тож не один раз був в Сполучених Штатах, там дійсно люди з відкритим якоюсь такою свідомістю. Ну, і мені здається, це, власне, от той шлях, куди Україні треба йти. Це однозначно. Так, це однозначно. І от, чесно кажучи, я от бачив оцю церемонію відкриття, не був там, ну, був на багатьох іграх. Я от уявляю от теперішнє відношення до нашої країни, теперішнє відношення до того, наскільки ми зараз виборюємо свою незалежність, і наскільки от весь соціум нас в тому плані підтримує. Це надзвичайно приємно, це дійсно круто. Ростович, про самі змагання. Стартанули. В нас є 6 претендентів на медалі. Розпочинаємо ми з вашої улюбленої категорії мінус 50 кілограм. Катерина Криван. Ну, ми всі знаємо, що не занадто там, скажімо, вдалий виступ, но я маю велику дуже повагу до цієї спортсменки. Вона в нас є чемпіонка Європи. Вона дійсно та людина, яка доказала всім, що вона в тій категорії на сьогоднішній момент є найкращою, і багато років перед тим була в тій категорії. Да, ми говоримо про Катерину Криву. Ну, що все-таки відбулось, і чому, от, ну, чому медалі не є зараз? Ми її не можемо тримати. Ну, я хочу сказати, що тут трапився такий момент, от, можливо, усвідомлення. Я з нею розмовляв після цих поєдинків. Момент в плані психоемоційному, що цей тиск відповідальності вже безпосередньо, коли вона виходила на татамі. Тобто, тому що все було, бо ми чудово знали, як працює Міахара. Ні, ну, вона і працювала насправді, ну, нормально так, працювала. Як, тобто... Працювала Міахара. Ну, ми не знали, як американка працює, тому що відео практично не було. Не було, вона зустріла з нею. Як представниця Тайпею працює. Тобто, можливо, тут чисто перед змаганнями проблем я практично як тренер ніяких не бачив. Я знаю, що там Катю як спортсменка відповідальна, тобто вона працює грамотно, вона працює там, скажімо, розумінням, як вести поєдинок з кожною суперницею. Тут вийшло дуже багато моментів таких, що не зістикувалися. Mm-hmm. От і основним чинником це все-таки цей чинник відповідальності. Вже от тим більше вона йшла першою. От я по ній знаю, і набагато легше, коли вже хтось перед нею виступив, трошки, ну, знає, так, знімає так. Це. Ну, так сталося.
І тут виступ з Міахарою для мене, що ми говорили, ми чудово знаємо, що всі атаки – це двієчка в голову, тобто це стандартна робота. Угу. І зняти, в принципі, тут цю атаку не є дуже складно. Ну так, для спортсмена. Але за 30 секунд пропустити два юка від неї, потім відігруватись, ну це, звичайно, вже певні моменти. І тут основний на мене – це якраз оцей психоемоційний зіграв, знаєте, таку злу роль. І десь оця надмірна відповідальність, можливо, десь вона себе перекачала трошки вже безпосередньо перед виходом на татамі. Угу. Я бачив її всі поєдинки. Ну я би не сказав це. Мені навпаки, в мене було навіть таке легке здивування, що вона настільки легка була. Ну от вона іноді така трошки тяжка буває. Вона настільки легка, настільки цей. Просто от не то, щоб ну в мене здалося, що просто фарту якогось не хватило. Ми десь не дотягували. Ну якщо говорити про перший поєдинок, вона віддала просто першу половину. Це велика помилка була, не тому що відіграти Міахари це складно. А до речі, от я про судівство що хотів поговорити, але ну я просто побачив з точки зору глядача настільки багато помилок. Да. Настільки так. Багато помилок, що це був просто ну для мене це до речі, ці помилки відбувались і на наших спортсменах. На наших спортсменах там, скажімо, фінальний поєдинок Станіслава Горуни з Єптяненом. Ну так, там теж в руку попав. В руку чисте попадання було і по ну, але це часу таке відбувається. І до речі, іноді тут так само можна говорити поєдинок з американкою. У мене деякі претензії є до суддів, які там, скажімо, ну так. Було. Ну це таке. Це є претензії. Але суддям, оця от штука теж американська, я колись був в Америці. На USA Open, я коли це перший раз побачив, взагалі в шоку. В шокі був, коли чувак впав, і другий підбігає його добивати, а той йому б'є, правда, тоді Мавашу в голову він йому попав, і всі зажгли іпон. В принципі, на європейському континенті це нереальна тема, да? В Америці це дають. І тут так само сталося. А тут так само на корпус він попадав, да? То, коли здається, це іспанець. Іспанець бив того, та, в азербайджанці. В горизонтальному положенні. Він просто лежав вже. Так, і здали його в Азарії. Тому, ну, судівство, якщо чесно, воно таке собі було. Цей. Добре, ну ми дуже сподіваємося, ми і віримо, що в нас ще наступні ігри будуть наступного року в 23-му вже в Польщі. Європейські ігри, ну і ми зичимо Каті, звичайно, підготуватись до цього формату ігор, тому що все-таки своя, напевно, специфіка є. От коли це група, коли це відповідальність, коли це яке, тому то значущість цього турніру, воно відповідно існує. Так? Далі, другою в нас йшла, виступала 55 кілограм Анжеліка Терлюга, здобуло золото. Ну, окрім, мені здається, тої незручної бразильянки, в принципі, ну і Гранова там також, в принципі. Ну, але Гранову, ну, в хорошій формі вона була. В хорошій формі вона підготувалась, мені здається. Ну, якщо по 55, то це, напевне, одна з самих, так би мовити, ну, якщо вжити такий русизм, це сама жирна категорія була в плані от авторитетів цієї категорії, тому що була і Гранова, була і Трилюга, була і Кумідзакі, чемпіонка минулих всесвітніх ігор. Була чемпіонка світу єгиптянка, була срібна призерка американка. Тобто по, скажімо, по статусу це одна з самих таких серйозних категорій. Ну, але бачите, багато ж дуже категорій таких було, що багато хто спортсменів із-за травм, за яких штук повідмовлялись. До речі, то там реально були не найсильніші. Треба сказати, що ряд країн просто не попали. Не то, що там один спортсмен займався Іран, делегації. Там не попав, да, Іран, там. Туреччина не приїхала повністю, повним складом. На цей, я думаю, якби Туреччина приїхала, медальний залік виглядав би трошки інакше. Трошки інакше, так. Але а чому, наприклад, Туреччина не приїхала? Ну, версія ходила така, що вони готуються до ісламських ігор. Тобто Турецька федерація. А от дивіться, от Турція, раз. Азербайджан, два. Ну, я знаю, що їм за ті ігри, ну, там призові. І фінансування там було, фінансування, до речі, там взагалі, там. Ну, там, я тобто, розмовляв з тренерами. Є деякі країни, для яких ну, всесвітні ігри взагалі не престижні. Не престижні. Тобто, ну, от але є, де а континентальні престижні. Так. А є, де не престижні. А є навпаки. Навпаки, так. Навпаки, ну, це так. Політика вже національних федерацій, або Олімпійського комітету національного, можливо, ну, десь визначається. Я думаю, це все одно пов'язано все одно з фінансуванням, з грошима і так далі. Тобто, і я знаю, що пару разів навіть Агаєв не їздив на World Games, тому що воно фактично не дає ніяких там преференцій якихось фінансових, тому така от ситуація. Ну так, да, звичайно, що Туреччини, Ірана не було, і
Взагалі, от кажу, що багато дуже країн, які, в принципі, не мали прийняли да, участь. Да, не прийняли участь. Тому воно були такі досить специфічні такі змагання. Та вони, в принципі, завжди всесвітні ігри. Тобто ми не говоримо про те, що там типу, збирається топ-топ-топ. Да. Ну, от повезло, в 55 там це на Олімпійські ігри, по великому рахунку, і навіть на чемпіонат світу, та, ну так, та, якщо говорити. Та. Але, в принципі, престижності... Ну, американці все одно називають його, ну, наприклад, да, от коли вони це, вони типу, говорять, типу, World Champion на... переможця всесвітніх ігор, що це World Champion. Ну, тобто тут теж така ситуація. Хоча чемпіонат світу, це звичайно, от недавно ми вчора з Колею Сіраковським сиділи, чай пили і відкрили це, і там каратіст з Бердянська, 29-й чемпіон світу. От, і ми так посміялися з того всього і згадали, що в Україні ще поки що нема жодного немає чемпіона це. Світу. Є призери вже, слава Богу, але жодного чемпіона світу. Тому от я думаю, хто ж це перший по дорослих нас виграє чемпіон світу. Чемпіон, да. світу це, то... теж, це теж буде своєрідна легенда для так. українського спорту. Добре, Анжеліка Терлюга, золото, з чим ми її вітаємо, дуже круті поєдинки, дуже класно знову розібралась вона з Гаранова, яка нічого так, не могла ну, з нею я зробити. Я хочу сказати по Анжеліці, от, я за нею давно спостерігаю, і я розумію одну річ, яка в неї також дуже важлива, їй треба ловити свою хвилю. Угу. От якщо вона вловлює свою хвилю, теж це психоемоційний оцей стан, вона виграє 100%. Якщо вона десь не може вловити, ну, всякі моменти бувають. Ну, їй треба не боятися. Їй треба не боятися. Я по ній чувствую, коли вона боїться, коли вона не боїться. От якщо коли на що вона не боїться, в неї нема страху так, всього. І от якраз на всесвітній ігрі вона з Кумідзаки цю хвилю вловила. Було замітно, що десь от вона першою ж пропустила, це, і потім вона оцей другій половині перелом вловила, виграла в Кумідзаки, і потім вона пішла. Так, і вже було зрозуміло, що її ніхто не зупинить. От, ну, Кумідзаки це взагалі така унікальна. Вона, ще, ну, це кунг-фу, це не карате. Тобто там то, що вона робить, це оригінальна таке, спортсменка. Ну, дуже. Ну і в 67 оце його теж, і її там кавалер. Теж він, Фігуера. Да, теж такі речі там. Ну, для мені складно це. Ну, таке бразилійське іменно карате в них. Але молодці, медалі ж беруть, так що... Так, все, за рахунок нестандартності, ну, це ж теж важливо, знаєш, бути нестандартним таким, щоб ти був непередбачуваним для свого суперника і обігрувати на цьому. Ну, перший день змагання з одним золотом, тобто всі були це, всі настроєні, всі розуміли, що ми чекаємо другого дня, де будуть аж 4 категорії. І першим на татамі в нас виходило, здається, Аніта Серьогіна, паралельно йшла Галина Мельник. Галина Мельник, там дві категорії були. Давайте про Аніту трошечки. Аніта, ми так само знаємо, що вона здобула золоту медаль. Як в неї взагалі складалося це? І що ви взагалі по Аніті можете сказати? Ну, Аніта, це хочу сказати, що це унікальна спортсмен нашій збірні. Тобто це спортсменка, якої, напевно, найбільше... Вони всі унікальні, якщо це так. По-своєму, так. Це математик. Я її називаю математиком в команді. Тобто так. Вона все прораховує, вона працює на тонкому розрахунку. І тут якраз саме в її категорії, яка також була досить складною, тут треба віддати, що вона практично всі поєдинки прораховувала і дуже грамотно. Ну, як мужик працює? Ну, якщо так от взяти це, яке мається воно по мозгам. Не емоційно, тому що все-таки жіночі поєдинки, вони емоційні, по-своєму цікаво. Теж по-своєму цікаво, так. А тут трошки інакший взагалі варіант ведення поєдинку. І це зіграло якраз дуже позитивну роль саме от на всесвітній ігри. Те, що воно відносилось без лишніх емоцій, таких, знаєш, є надмірне таке. Коли програє або коли виграє, цього не було. І наскільки я пам'ятаю, от вже в півфіналі і фіналі вона ж програвала по ходу. Що в Суконковій, що в Гранде вона ж програвала і зуміла відігратися. Тобто це важливо. Ну, в Гранде, будемо відверті, вона попала в руку, але треба переконати суддів, що я попала, давайте оцініть. Це теж одна з фішок нашого виду спорту. Блін, і ці емоції я ще її такої не бачив, чесно. Ну, це якраз дало цей результат, який би ми побачили на всесвітніх іграх. Ну, я дуже тішуся, що вона все-таки вийшла, тому що ми ж були в Вроцлаві, ми пам'ятаємо, це єдиний фінал, який повторився між Серьогіною і Гранде. І вона взяла реванш. До речі, все йшло по плану того. Тобто, я вже думаю, ну невже воно так не буває, щоб через 5 років і знову. Та ж Гранде зараз... І, до речі, Гранде дуже класно відпрацювала. Я слідкував за нею саме на сьогодні ігри, тому що стані на чемпіонаті світу там слабенько. Ну, складно, ми її вже давно не бачили, скажімо так, на п'єдесталі. А тут дуже грамотні поєдинки. І, чесно кажучи, я так... Мені цікаво було фіналу дочекатися від Серьогіна Гранда, щоб побачити, хто з них отримує перемогу. Ну, Аніта молодець. Тобто вона використала свій шанс.
Ущиро, попало, не попало, переконай суддів. Так, у нас наш спорт такий, що нам не треба попадати, нам треба переконувати суддів. Тому що ти можеш попасти і не переконати суддів. Нам треба зірвати нічого. Аплодисменти. Так, розумієте, що ті от люди, які сидять на стільчики, щоб вони поаплодували. Тоді воно буде. Аплодують вони про це. Так. Тому от така ситуація. Якщо все нормально, вона заслужила це золото, ще я її вітаю. Галина Мельник відпрацювала перший поєдинок з француженкою. Ну, дуже хороший, класний. Да. Бо француженка, чесно, вона була в найкращій. В кращій формі зі всіх дівчат. Тобто вона навіть не дозволила Зарецькій піднятися на п'єдестал. Ну, вона дуже чітко розібралася. А Гієр взагалі спортсменка з родзинкою такою своєю, з ним Маваші непередбаченим, ну, звідки воно вили. Момент. От відчуття моменту. Да. І вона так само, такий спортсмен, що вона, якщо відчуває, то це... Ловить хвилю свою. Ну, Аля хорошо з нею попрацювала, потім знов Зарецькою, якою вона ніяк не може до кінця розібратись, бо Зарецька чітко розуміє, чекає цієї ноги, дуже класно її зустріла там задньою рукою, на що треба там ставити свій акцент. Ну і взагалі, ну я думаю, що все одно вона ключ до неї підбере, тому що вона і неодноразово ще і вигравала в неї, і програвала, тобто тут така ситуація. От. Ну, але мене цікавив більше той поєдинок з К'юрічі, який, в принципі, вже нічого не вирішував. Він вже нічого не вирішував. Навіть при перемозі все одно І що ті спортсменці? Взагалі нікому. Та, тобто взагалі там нікому. Ясно було, що Зарецька і Гієр виходить. Тому... Але ну, я ж тобі буду розказати як тренеру, що якщо спортсмену поєдинку вдається нав'язати свій стиль ведення поєдинку, а К'юріч, як на мене, вона така трошки бруднувата спортсменка, яка нав'язує такий силовий, нестандартний для жіночого коміте. То, що Галя не любить. І Галя, на жаль, ведеться на це. От я знаю також, ми розмовляли вже після поєдинків, і я це зараз поясню, що ти ведешся, не нав'язуєш свій стиль ведення поєдинку, а ведешся на той стиль, який нав'язує тобі суперник, і це не твоє. Ну так. І десь тут зіграло з нею не дуже хорошу... Ну, я завжди, знаєте, що говорю, що це? У нас є певні спортсмени такі, от, які виходять на поєдинок, і вони типу, виходять на такі, якби, більш такі спокійні якісь психіці. Да? От ви говорите, там, математик, не математик, так. Спортсмен. Да? Але, в принципі, якщо брати вже таку банальну психологію, взагалі таку рівну дуже, що я виходжу робити на татамі? Я виходжу забрати в людини перемогу. Тобто, з якої психікою я маю виходити забирати будь-що, ну, в принципі. І от мені здається, що іноді от спортсменів от банального такого розуміння ну, в них немає. Тобто, вони виходять на сам поєдинок. Особливо я зіштовхнувся з тим, що там, наприклад, там, молоді кадети, юніори і так далі, що їм десь цього не вистачає, того огонька. Просто, наприклад, не так, як в тих, там, наприклад, там, я перепрошую, там, без всяких цих, як і в тих чорних спортсменів, да? Мається на увазі там, Іран, Турція і так далі. Вони реально виходять забирати в когось. Вони горять. Горять, забирати. Розумієте? А наші от нас не завжди просто, нас завжди говорять, що, звісно, потім, коли Слов'ян вже включає, то там вже все зносять. Да? Ну, але от все одно, от цього от, чуть-чуть мені здається, що не вистачає. Але, власне, дуже влучно ви сказали про те, що про нав'язування поєдинку, тому що багато хто тих моментів не розуміє, не усвідомлює ті моменти, і тому от і відбувається, власне, такі от, така от... Ну, от я своїм студентам пояснюю на прикладі спорту волейбол. Угу. От є спортсмени, які подають, а є спортсмени, які приймають подачі. От якщо ти приймаєш подачі, ти будеш програвати, тому що ти завжди будеш під тиском оцих подач, поки тебе не приб'ють. А от коли ти подаєш подачу, ти маєш перевагу. Так. І десь от цього немає розуміння, відповідно, навіть от процес ведення поєдинку, якщо ти ведеш за суперником, 70-30, що твій суперник виграє. А волейбол, до речі, знаєте, от я такий в нас Угіс є, тренер команди Барком Кажани. Я коли, ну, з Прибалтики, там у нас одна спільна батьківщина, і я з ним спілкувався і говорив, а що, от яка от філософія волейболу? Він каже, само основне в волейболі, помилитись менше разів, ніж твій суперник. І все, і ти виграєш. От, тупо не, ну, це так само, як комітет. Все-таки. Але все-таки от, психологія, ну, от мені... Я по волейболу зразу все поняв про свою гру, розумієте? Mm-hmm. Що там треба, що як, і це. Тому тут така ситуація. Ну, надіємося, кажу, і дуже віримо в те, що ті спортсменки себе реалізують на наступних іграх. До речі, мені дуже сподобався, який пост Різван Талібов написав. Він каже, завжди треба вміти чекати. Mm-hmm. Чекати на успіх. Це теж така майстерність, насправді. Чекати і лишатись собою, не нервуватись, не виходити з себе, а спокійно чекати. Я впевнений, що ті люди, які вміють чекати, вони добуваються своїх цих. Тому що, ну, якщо б в нас в спорті було б все легко, то не ви би, не я би ними не займалися. Ти захотів стати, там, умовно кажучи, виходити чемпіона світу. Фу, на. І нам би раз-два і було б це не цікаво.
А тут ж прикольно, падав, впав туди, спіткнувся, потім знову встав. Це в цьому і є вся боротьба, в цьому і є вся фішка спорту. Ну от дійсно, от якраз цим спортсменам, які зараз не дуже вдало виступили на цих змаганнях, треба встати після цих всесвітніх ігор і зрозуміти, що це просто був черговий старт, який є базою для наступного. А враховуючи особливості наступного року, де там чемпіонат Європи, європейські ігри, Combat Games, чемпіонат світу, чотири старти такі, що просто там... Ну мені, наприклад, Різван зразу це написав, все. Я паузу зараз робити не буду, бо у нас там мають бути збори загально-фізичної підготовки. Я кажу, я зараз паузу робити не буду, я зразу працюю, готуюсь далі, концентруюсь, і так само Галина, так само це, як воно. Ну, тобто, це правильна позиція, тому що оця енергетика всесвітніх ігор. А я хочу сказати заряджає. Таке, що ці всесвітні ігри дуже були такими от, емоційними. І я рахую, що навіть... Ви кайфанули від них? Так, звичайно. Від тих поєдинків, які я побачив, це дуже хороші фінали були. Ну, та багато поєдинків було таких, що я просто дивився і розумів, що карате, якісне карате піднялось на дуже... Порівняно з Врославом. Ну, Врослав це був дитячий садок. Я не хочу обрати Врослав, але Олімпіада все-таки дала цей поштовх якісний для нашого виду спорту. І я дуже шкодую, що ми не попали в Париж. Це, напевні, дуже... Ну, вже такі наші спортсмени, вже такі, знаєте, як вже не биті, не такі хлопчики і дівчатка, які от перший раз кудись попали, а вже такі биті волки, які вже, дійсно, це такий зрілий вид спорту. Да. І в нас дуже класно попало, що в нас зріла команда, зрілий вид спорту. І от цей. Тобто от ті от моменти, звичайно, всі склались. Далі в нас виступав Станіслав Горуна. І після нього вже про Різвана поговоримо. Станіслав Горуна, 75 кілограм. Що можете сказати про його поєдинки? Ну, я радий за нього, що він все-таки підійшов до цих всесвітніх ігор. Ну, я не хочу сказати, що пік форми, ну десь на 80% точно він свій був на цих всесвітніх іграх. І він реалізував оцей свій потенціал. Тому що те, що там фінал відбувся, скажімо, на його користь, ну тут все-таки суддівські фактори, я рахую, так, Іпон зіграв. Ну, Іпон в фіналі, ну сам розумієш, Іпон і Іпон. Це раз. По-друге, я хочу відмітити і самого єптяна, з яким Станіслав зустрічався два рази. Він також був в дуже хорошій формі, показував дуже хороший куміте, якісний куміте. А те, що Станіслав розібрався з Атабалаєвим, чемпіоном світу 8-0, це якраз показник того, що якщо б він на чемпіонат світу підійшов у своїй формі, я думаю, він був би в призах на чемпіонаті світу. Тоді там інші пріоритети, танці були. Зовсім інакші речі тоді були. Ну, це етап життя, кожен спортсмен має свій етап життя. Кожен цей, десь, можливо, чуть-чуть йому не вистачило фарту. Тобто от в яскравості. У мене таке відчуття, коли він працював в фіналі, що він трошки себе стримував. І оця стриманість десь, можливо, вплинула на те, що судді кинули на єптянина, це єпон на цю ногу. Чуть емоційно ніби не хватило. Так, десь чуть-чуть не переконав. А єптянин дуже емоційно працював цей поєдинок. Якраз пані подання енергетики, от така енергетична складова поєдинку, можливо, десь була більше за єптянина, ніж за Станіславом. Ну, от емоційно я вам скажу, це взагалі це так само, я його відношу до ряду, дуже талановитих спортсменів, таких унікальних спортсменів в своєму роді. Єдине, що в нього дуже важливо, це мотиваційна складова, він дуже хотів показати цей результат, тому що йому треба було доказати, да? В плані, я думаю, що на цьому фоні воно що і зіграло таку роль. Тому що, наприклад, перший поєдинок, то він, складався не дуже по сценарію, там 5-1 горів, зміг відігратись. Здається, з Єптяна на нього перший поєдинок був, це Єптяна для нього незручний. Наскільки знаю, він, жодного разу не відігравав. Обмежена кількість техніки, але, наприклад, Токідзамі, наприклад, яке він б'є, від нього мало хто сховатися. Відчуття моменту. Відчуття моменту. Я думаю, що він, єптянин при всьому, всій любові і повазі до нашого чемпіона, я думаю, що він зараз номер один все-таки в світі. Він перший номер один. Він хороший такий хлопчина в тому плані. І молодий ще досить. Я думаю, що з ним треба будь-кому повозитися, причому так серйозно повозитися. Тому ми вітаємо з срібною медаллю Станіслава Горуни, з срібною медаллю з золотим таким відтінком. Ми розуміємо, що десь там трошечки зіграла роль там суддівська помилка. А до речі, от що стосується відеорев'ю, як на цих змаганнях? Бо я так бачив по відеорев'ю, що Колі, наприклад, головному нашому тренеру дуже, до речі, мало давали. Даже 50 на 50 я би навіть не сказав. Даже, наприклад, я думаю, буде 70 на 30. Це не тільки йому, це багатьом. Там взагалі така політика була, Незрозуміло, тому що
навіть от коли ми спостерігали поєдинок, ну я не називаю будь-який поєдинок, і ми бачимо чітко, ну було попадання, ну 100% було попадання. Де карточка, іде відмова, от це для нас зразу було таким, скажімо, фактором, таким несподіваним. Ми перший день вже переглянулися між собою, зрозуміли, що тут це якісь... політична там складова. Там ну і я не знаю, тому що такі моменти навіть із Катю було, коли я дав на Мавашів корпус, там чітко потім на відео видно Мавашів корпус вона заклала. Ну, тобто також це, ці моменти є незрозумілими по відео, і не до кінця чистими для суддів. Ну, але бувають такі моменти, наприклад, де от там Коля засвітив іпон, був один пропорець якраз з Галиною Мельник, здається. Він підняв карту, наприклад, там нам один пропорець тільки був, да? І Галя каже, я була впевнена, що там не буде. А дали за це. Тобто, тут ще один опит важливо дивитися. Є ще такий фактор один, бо ми, до речі, про це говорили, технологічний фактор, що тренера сиділи нижче. Нижче, камери стояли вище. І деколи ракурс показував, чисто з точки зору тренера, що було попадання. Візуально було якщо попадання. Якщо чесно, то тренери взагалі в дупі десь сиділи. Трошки так, тут цей мінус, можливо, для організаторів, що десь тренера... Ну, я в шоці був, я так трансляцію дивлюсь, думаю, де ви сидите, думаю, нічого собі. І от цей момент ракурсу, що кут інший, а ці судді сидять ще під одним кутом, і відповідно вони дивляться, спостерігають за положенням камери, і це, можливо, зігравало свою роль, що було попадання, здається, але не оцінювало, або навпаки, оцінювало його не було. Ну, відеорев'ю — це завжди така річ. Я от завжди в відеорев'ю сам особисто, я ніколи не слухаю спортсмена, от якщо я бачу. От там дуже важливо дивитись точку приложення. Якщо є точка приложення, тоді можна запалювати. І ситуацію розуміти. Відчувати просто ситуацію. А так от багато хто, звичайно, палить і карти із-за того, що просто не відчуває от тих от моментів, або ведеться на те, що там спортсмен, наприклад, щось там показує. Ну, так само, як ситуація, скажімо, Загієр Мельник, коли Галя попадає першою у Ромаваші, карточка ІПОН, а Гієр добиває, друга атака після атаки Мельник. Вроді би мало... За правилами нашого виду спорту вона не має оцінюватись в принципі, але на карточці вона оцінюється і оцінюється. Ну, я скільки разів я карти вигравав, коли кідзамі попадають, він збиває руку, потім попадає чітко гяку в голову і віддаються. Це теж дуже важливо, тому що інакше там Сенчу буде вже в тій стороні, будуть певні вже незручності. Добре, говоримо про Різвана Талібова. Плюс 84. Вважаю його одним з найперспективніших зараз спортсменів збірної чоловічої категорії. Він реально крутий. Ну і теж немаловажно сказати про його ще людські якості, які так само, як і спортивні, знаходяться на найвищому левелі. От, він в тому плані молодець. Треба віддати подяку батькам. Батькам і першому тренеру, і Станіславу Золотухіну. Так само я в певний момент де життя він так само дуже підтримував, тому треба тих людей однозначно. Я взагалі говорю, що треба всіх згадувати людей, які були на шляху спортсмена. Тому що бо багато хто із-за своєї там егоцентричності, егоїзму, він якихось моментів може не пам'ятати, але насправді якщо брати, наприклад, даже вас, от у вас була мрія виховати чемпіонку Європи. Спочатку це була ваша мрія, потім ви цю мрію вселили в Катерину, і вона пішла. Ну, це процес. Це була ваша мрія спочатку. Так можна про кожного з тренерів говорити. І насправді тренери — це такі люди, які, напевно, ну, найбільше переживають за ті всі моменти. Тому варто їх згадувати, особливо перших тренерів, які привели спортсменів в цей вид спорту. Тому от ми, до речі, з Катериною, коли говорили минулий раз, ми згадували про її першого тренера. Угу. Блін, ну от для мене шок, чесно кажучи, Новоушицький район, село Куча, так від теми відійдемо. І стільки якісних чудиків. Ну, до речі, жодна регіона пані не дав. Ну, Катя Модна, Савчук, Савчук. Ну, звідки? Розумієте? Як нам що заканало, що вони ще всі сюди прийшли? Ну, це вже інша ситуація. Це вже політичний момент. Так що таке. Ну і от дуже якісно, скажімо так, роботу. І я кажу, от його однозначно якось от федерацію треба відмітити цю людину, бо він реально крутий. Влюбити таких в той спорт і ще й так якісно їх готувати. Це дуже круто. По Різвану
по першому поєдинку говоримо, він перший поєдинок зустрічався з своїм, скажімо, цей... земляком. Земляком, так. Ну, але вроді вже два рази його там підряд виграє, вже вроді ключик знайшов, досить хорошо з ним відпрацював, виграв. Ну, грамотний поєдинок, от мені сподобався цей поєдинок. То не єдиний грамотний поєдинок Різвана був, це 100%. Другий поєдинок він був Секом. Чемпіоном, да, з тим, він іспанець, але він іспанець якогось камерунського походження, чи якогось там... Дуже хороший спортсмен, дуже прогресуючий спортсмен. Да, до речі, мені так само він сподобався дуже на цих іграх. І вроді би звідки, він же ж взагалі там в останній вагон застрибнув, мені здається. Так, і став переможцем всесвітніх ігор. Так. Ну, але тут треба також сказати, що дуже грамотно він працював. Він спокійно, так, рівноважні поєдинки і на результат. Він не робив нічого такого, щоб супер там ефективно. А там в тяжких і не треба. Так, але дуже десь, можливо, з Вестічем, мені здається, що трошки десь Різвану чуть-чуть бій не почувствував десь. От... Квестіч, знову та сама ситуація, що з Галією він нав'язав цей силовий варіант ведення поєдинку Різвану, і Різван повівся от на ці клінчі, на ці зав'язки, на це все. А все-таки по атлетизму, по фактурі Квестіч переграє Різвана. Ну так, да, поки що так, да, ну, але так. Чисто технічно. Мені здається, що і антропометрично, що Різван, в принципі, не уступає йому в якихось таких моментах. В чому вся фішка Квестіча? Він сильно і больно б'є. І всі, типу, якби це чуть підбоїться. Ну, так, от якщо не беремо конкретно зараз цей поєдинок. Це не тільки взагалі, в нього, це ну, не є. Є в деяких спортсменів. Такі спортсмени, знаєте, я завжди говорю, що це отакі. Знаєте, от у нас є деякі спортсменки, особливо дівчата. Знаєте, вона така дівчинка. А проти неї виходить, типу, навіть в тих самих 50 кілограм чоміха така, яка, блін, заточена просто, от як ця француженка завжди була, та, що зараз вагітна. Да. Блін, ну вона мощно била, розумієте? Тому тут якби ті спортсмени, які мощно б'ють і можуть мощно вдарити, ну, це, я думаю, що такий психологічний фактор дуже серйозний. Це круто, вміти хорошо. За правилами дозованого контакту. Да, за правилами дозованого контакту десь так прикласти, щоб він то відчув. Тому то така ситуація. Ну, з Квестічем, так, да, ви праві, що він чуть спрацював не так, як міг би, вірніше, той йому нав'язав більше свою силует, таке карате, от, де не є фішкою Різвана. Ну, і з єгиптянином міг, звичайно, за бронзу. Так, за бронзу міг поборотись. Міг поборотись, чуть-чуть, якби не склалось. Я би там не сказав би це, в принципі, і знав, що робити з ним, з тим єгиптянином, то крім Кідзамі нічого не цево, так він нічого не робить, фактично стандартна єгипетська школа, передня рука, передня нога. От. Ну, але не справився, і я так думаю, що це. Ну, але Різвану, якщо чесно, так відверто скажу одне, що він ще не є в своїй формі, тому що в нього була травма, складна операція, і те, що ми так на чемпіонаті Європи... Так перебував, да, ще, скажімо, на фоні. Він все бережеться. Бережеться. Давайте так по правді це, якби воно не було. Але навіть оце от медаль чемпіонату Європи, да, ми могли і фінал заходити, да, ми могли і золото вигравати, ну, виграли б там бронзу, мовно кажучи, але все одно там так само в нас елемент був такого фарту, десь чуть-чуть карткою підтягнули, десь то, в принципі, він не є ще в оптимальній такій формі, в якій би міг, звичайно, нам всім хотілося б, ну, але іноді все-таки наші функціональні можливості, вони нас трошечки обмежують. Ну, я думаю, що Різван, ну, по-перше, для нього ці сусідні ігри будуть таким позитивним моментом в плані подальшого формування спортсмена. Ну, ти, напевно, розумієш так, що тренер, що спортсмену потрібно впасти на такі змагання, після яких він піде вперед, ті змагання дають цю енергію рухатись далі. І я думаю, що ці всесвітні ігри показали йому, що треба робити для того, щоб рухатись далі, і дали йому цей заряд. Я впевнений в ньому на 100%, що він свої результати візьме, щоб він вийде на цей рівень, якраз, якого він заслуговує. Так, тобто це дійсно наступний за рік буде дуже складний, дуже буде багато різних стартів, і тому я думаю, що цей. Ну, в принципі, що ми можемо констатувати? Поки що я не бачу, щоб хтось з спортсменів після цих змагань завершував свою спортивну кар'єру. Ну, наразі. Думаю, що я наразі залишиться. Знаєте, ще оце, якби воно не було, але ще цей елемент того, що відбувається в нашій країні, тої війни, так само, воно поміняло плани абсолютно всі. Так, розумієте? Так. І тому я впевнений, що європейські ігри, так, а до європейських ігри, я перепрошую, ще цілий рік, чемпіонат світу, а от після чемпіонату світу вже
який буде це вже буде крайня межа. Я думаю, що це вже буде крайня межа, і там багато хто зі спортсменів вже заявить про те, що все-таки кар'єру треба вже завершувати, тому що, в принципі, вони досить зізрілі, особливо там, ну, в дівчат взагалі там питання, воно трошки гостріше стоїть, бо там треба там народжувати ще там щось. Хоча, ще, може, 20 років назад воно якось так було пріоритетно, зараз вони вже настільки, типу, демократичні так, такі стали вже цей. Так, вже такого нема. Я тішусь, що такого нема, тому що хоч вони довговічні в спорті, а то раніше там 24 роки вже там, і все, і вже на пенсію. Тому дуже дякую вам за вашу роботу. До речі, у вас дуже дуже Галя відмічала з того, що ви каже, я навіть не сподівалась. Мені Юрій Ростович так допомагав на тих змаганнях, там підказував, то все. Вона я вчора з нею спілкувався про це. Дякую вам за вашу роботу. Дякую нам з Олександру Тонкошкуру, доктору нашому. Штаб. Звичайно. Головному тренеру Миколі Сіраковському, керівництву федерації, яке, в принципі, скажімо, змогло організувати збори, тому що ми фактично єдині, хто організували збори там в Сполучених Штатах. Ну, я хочу ще відмітити такий момент, от позитивну реакцію керівника спортивного комітету Шевляка, який був на змаганнях і який був дуже вражений виступом нашої команди. І він мені так сказав вже після виступу нашої команди, що, Ігор, ти знаєш, ваша команда найкраща. Дійсно, що у вас є команда. Це приємно було чути. Ми всі зрілі вже. Ми всі зрілі, зрілі в головах. І кажу, ми десь можемо відпускати вже свої амбіції, якісь, знаєте, перестати переживати якісь образи, їх теж відпускати треба, бо теж треба це. І, в принципі, монолітна дуже команда нас всіх об'єднує. Дуже таке гарне слово, як на мене, Україна. І тому рухаємося, друзі, далі вперед, до нових перемог. І дякую Орестовичу за цю розповідь, за цей аналіз, який ми сьогодні провели спеціально для Української федерації карате, спеціально для проєкту «Про карате». До наступних зустрічей і бажаємо великих перемог нашій національній збірній команді України. Та й на тих змаганнях, які чекають нас попереду, тому що наступний рік буде дуже складний, дуже цікавий. Я хочу побажати успіхів, здоров'я і творчої наснаги і тренерам, і спортсменам. Все, дякую.